Ми зараз знаходимося на водопровідно-насосній станції третього підйому, яка забезпечує питною водою центральну частину міста і напрямок району радіозаводу. На даному об'єкті ми в липні місяці змонтували насосну станцію з частотними перетворювачами на базі трьох насосних агрегатів фірми «Лавара» з двигунами по 15 кВт кожний. До цього ми працювали, режим роботи був на насосах вітчизняних, але марки D320 на 50 або D315 на 50 з потужністю електродвигунів 55 кВт. За рахунок впровадження нової насосної станції ми маємо можливість в період з 5:30 ранку до 23:00 вечора підтримувати тиск рівномірний 1,8 атмосфери. Ночі станція автоматично переходить на тиск 1,1 атмосферу. Це зв'язано з зменшенням розбору води в системі. І для усунення можливих поривів ми на ніч тиск понижаємо. Переваги – це в першу чергу зменшення енергоспоживання порядка 30%. Це постійний тиск в мережі, ну і відсутність гідроударів. І використання сучасного обладнання, яка в подальшому нам надасть змогу запровадити в системі водопостачання, водовідведення, теж систему диспетчеризації в подальшому. Впровадження даного заходу було можливо за сприяння народного депутата Завітнєвича, міської влади і наших смілянських платників податків.